Доброго дня, мене звати Костенко Олександр, я представник компанії «Агротера». Хочу провести короткий екскурс по нашому стенду на виставці «Агро-2021». Це новинка «Лємкін Онікс». Це спільна розробка компанії «Агротера» і компанії «Лємкін». Це агрегат для полосового обробітку ґрунту з осені. Ви можете внести мінеральне добриво на глибину до 27 см. Наступний наш агрегат – це культиватори «Стікеті». З минулого року вони є членами корпорації «Лємкін». Ми його представляємо вже другий рік. В цьому році інтенсивно проводимо демо по всій Україні. Він цікавий тим, що зазвичай культиватори, такі просипні культиватори використовують чиє стороннє обладнання. Тут на цьому культиваторі і програмне забезпечення, і камера, і робочі органи – все з виробництва «Стікеті». Культиватор, він відрізняє кольори. Він може відрізнити культурну рослину від некультурної. Працює він від рослини розміром в 5 копійок. Ми задаємо розмір рослини, і він програмне забезпечення рахує алгоритм посіву. Він запам'ятовує розмір листка, хай буде так, розмір листка, і він буде працювати рівно, вести порядок. Вести порядок ми виставляємо, якщо менша рослина, більший кут обзору камеру, якщо менша рослина, то менше. Ну і він повністю все підрулює. Це набагато продуктивніше, це легше на руки оператора. Крім того всього, компанія «Агротера» може його обладнати системою вилову рідких добрив, і ми можемо підживлювати одночасно, обробляти механічно з бур'ян і підживлювати рідкими добривами. Тут представлена секція виробництва Down, це Сполучені Штати Америки, Pluribus Gen 5. Це секція для полосового обробітку ґрунту. Нею так само, як і попереднім агрегатом, можна нарізати полоси з осені, вносити добрива. І весною ми можемо поновити полоси, коли будемо вже сіяти. Це обов'язкове використання РТК-сигналу, щоб точністю, щоб ми попали саме туди, де було нарізано ці полоси для посів. Тут нема анкерної лапи, тут лише дискові робочі органи, які обертаються. Для нього на 8 рядів, хоч він здається дуже масивною, такою, на 8 рядів 200 сил вистачає, 20 км за годину ми можемо ходити. Вона дуже технологічна, вона, тут є датчик навантажень, тобто він може довантажувати, якщо потрібно, якщо не потрібно, щоб він не заривався, він вивантажує, типу, зусилля. Ну, це дуже круто в цьому плані. Наступне. Міні-лабораторія для визначення, це також американського виробництва, 360 SoilScan. Міні-лабораторія для визначення безпосередньо на полі і зараз, щоб ви розуміли ситуацію по кількістю азоту і рівню pH на вашому полі. Це дуже круто для тих людей, які вирощують кукурузу. Це важливі показники, і вони можуть зразу на полі зорієнтуватися, чи потрібно підживити кукурузу, чи не потрібно. Це спрощена версія, бачите, там гідравлічний притиск є. Це також Down Equipment Сполучені Штати Америки, також для полосового обробітку ґрунту. Але вона простіша, вона на пневмоподушці, не на гідравліки. Притиск регулюється, і в неї немає цієї системи, що визначає автоматично навантаження на сексу. Вона називається Pluribus Light. Ну, типу, ось. Але також свою роботу робимо, ми перевіряємо все в полі, ми робимо демонстрацію людям, показуємо, як вона працює. І це як ще один варіант для фермера обрати більш доступний по фінансам, можливо. Дане переобладнання нам дозволяє, це виробництво 360, так, Сполучені Штати, вони дуже люблять рідкі добрива, дуже професійно працюють по вирощуванню кукурузи. Цей агрегат нам дозволяє
вносити основні добрива. Називається цей агрегат «Бандит». Він чіпляється на секцію ззаду секції сівалки і вносить безпосередньо по з лівого і з правого краю вносить основні добрива з більшою нормою, рідкі. Це спеціальна прикатка, також ну, опційно. Хочете знаю, хочете без знаю. Ну і останній наш на нашому стенді це американська система 360 виробництва. Ця система називається Undercover, а це U-Drop. Воно може воно тут як суцільна стойка, використовуватись одночасно і це ну, немає поки можливості, але ми частково продаємо лише U-Drop на стойки. Для чого воно потрібно? Це система дозволяє, от ми скористалися soil scan-ом, визначили, що нам не вистачає азоту для того, щоб кукуруза набрала маси, так? І ми ставимо на самохідний оприскувач, от на борту в нас стоїть, да? Ставимо на самохідний оприскувач і до самого цвітіння ми можемо підживляти частинами, дробно, частинами підживляти рідкими добривами, касом, безпосередньо касом, підживляти кукурузу. І воно, чим вона дуже крута, що є аналоги, просто шланги, але проблема шлангів, що наїхали на перешкоду, вона підскочила, обляла рослину і опіки. Тут же ж воно регулюється, тут ширина захвату, типу, під ваші потреби, а тут безпосередньо під стебло, під корінь, навіть роса банально йде, ви підживили, роса йде, стікає і вже живлення йде. А Undercover нам дозволяє, от, зазвичай оприскувачем штанга йде зверху, обробляє, а під листками обробітку немає. От система Undercover нам допомагає. От чому от підживлення ось так? У нас дуже багато в Україні під посів, при посіві. А вони кажуть, ну окей, це сухі добрива кинув, вніс, нема опадів, ну і нема результату. А так ти, наприклад, тут так само, да, вони рідкі, вони споживаються ліпше, але все одно нема води, споживання буде гірше. Але ти, хоч маючи soil scan, ти маєш розуміти, скільки тобі потрібно. До речі, там така функція, там не просто визначає рівень азоту, вона навіть тобі рекомендує, скільки потрібно тобі додати. Тобто ти вводиш дані, я хочу отримати урожай 14 тонн кукурузи. І вона тобі каже: чоловіче, в тебе є стільки, тобі треба додати стільки в діючій речовині. І ти додаєш. Якщо є волога, ти додаєш, і в тебе результат суперовий. І ти безпосередньо це можеш знати на місці. Так, про що кажуть американці? Ну, є така ж навіть приказка. Якщо зекономив, значить заробив. Тобто ти бачиш, в тебе нема опадів. Нащо ти з самого початку вніс 100% діючої речовини азоту? А так ти визначив soil scan-ом, ти знаєш, що в тебе... І поступово додаєш. Є волога, додав, підживив. Нема вологи, не додаєш, зекономив, заробив.